одна. Буржуйка. Хлопці зварили наші. Дрова, вугілля та буржуйки. Львів готується до зими, а отже до опалювального сезону. Адже він в умовах війни може бути непередбачуваним та надскладним. Місто розглядає різні сценарії. Коли були обстріляні три електричні підстанції, і насправді ми тоді могли лишитися взагалі без водопостачання в двох районах. Але тоді все минулося. Місто використало альтернативну систему подачі енергії до підкачувальних станцій. А от як діяти у разі ракетних ударів по ТЕЦ та іншим об'єктам, що забезпечують домівки теплом? У Львові знайшли альтернативний вихід. Світ нічого іншого не придумав, як теплонасоси, які ми закупляємо і встановлюємо. Є дрова і є буржуйки. Фактично в кожній будівлі має бути обладнане приміщення, де має бути встановлена буржуйка, так звана. Звичайно, що мають бути продумані всі системи вентиляції, щоб не було біди. Різні сценарії проходження опалювального сезону на державному рівні розробляє спеціальний штаб. Аналогічний створили і у Львівській мерії. Забезпечення життєдіяльності розділили на три зони відповідальності. Спершу розповімо про місто. За словами керівниці штабу Ірини Маруняк, теплопостачальна система готова до опалювального сезону на 99%. ТЕЦ-1, ТЕЦ-2 зараз вже є відремонтовані, вони працюють. Наші котельні також на 99% вже готові. На Сихові цього року ми запустимо повністю всі 409 ІТП. Станом на зараз працює 348 ІТП, тобто люди зможуть економити тепло. В середньому економія буде складати 20-30%. Наступна зона відповідальності – балансоутримувачі будинків. Ми заготовляємо дрова, ми закупляємо так звані буржуйки, ми готуємо бочки. На сьогодні от на цій базі є більше 50 буржуйок. Ми їх будемо використовувати, якщо це знадобиться у наших укриттях. Для того буде обов'язково ще закуплені відповідні так звані витяжки, труби. Ці буржуйки ми підключимо до наших слухових вікон, які є в укриттях, і тоді ми зможемо в них палити. Дана буржуйка встановлюється в певному приміщенні. Тут встановлюється труба гофра і виводиться через слухове вікно назовні для викиду продуктів згоряння. Тут будуть закладатися дрова, які ми також готуємо. Генератори ми закупляємо для того, щоб ми мали зв'язок. А от утеплення вікон, тепловідбиваючий екран на стіні за батареєю та перевірка електромережі та щитових – на відповідальності самих мешканців. У випадку, якщо не буде газу, рекомендую мешканцям купити електричну плиту. Вона недорого коштує, вона коштує десь порядка 800 гривень, 1000, в залежності від самого типу електричної плити. Купити собі нічничок на батарейках, купити запас батарейок, тому що тоді можна мати освітлення, включивши оцей нічничок. Сухий спирт дасть нам можливість у випадку, якщо необхідно підігріти їжу, також оперативно її підігріти на сухому спирті. Також треба мати електроприлади, електрообігрівачі. Додамо, за словами Ірини Маруняк, тарифи на цей опалювальний сезон залишаться такими ж, як і попереднього. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. Правда тут. Львів.